Параграф 31. Безпека руху велосипедиста. У цьому параграфі ти дізнаєшся, ким є велосипедист, пішоходом чи водієм. Навчишся виконувати маневри на велосипеді, ознайомишся з правилами перевезення вантажів та пасажирів і видами дорожньо-транспортних пригод водій чи пішохід. Озирнувшись довкола, побачиш велосипедистів скрізь, дехто їде дорогу, дехто узбіччям, а хтось просто тротуаром. Складається враження, що їхати можна де заманеться, та насправді це не так. Правилами дорожнього руху встановлено спеціальні правила для велосипедистів, однак знають їх, на жаль, не всі. Перевіримо, чи знаєш їх ти. Як ти гадаєш, ким вважають велосипедиста, водієм чи пішоходом. Правила дорожнього руху визначають велосипедиста як водія транспортного засобу та ще й такого, що ускладнює процес руху, оскільки їде повільніше, ніж автомобілі. Отже, якщо велосипедист водій, а не пішохід, то чи порушують правила велосипедиста, що їздять тротуарами? Ти вже знаєш, що дітям до 14 років заборонено їздити на велосипедах проїзною частиною дороги. Що ж робити тим, хто не досяг цього віку? Слід кататися на спеціально відведених для цього доріжках і майданчиках. На жаль, їх у містах і селах України дуже мало. Є села, де велосипед чи не єдиний вид транспорту, яким підлітки можуть дістатися до школи або магазину. Їхати доводиться переважно узбіччям. Аби твоя прогулянка чи поїздка у справах була безпечною, спочатку визнач свій маршрут. Подбай, щоб він не пролягав поблизу доріг з інтенсивним рухом транспорту або тротуарами, де багато пішоходів. Велосипед і дорожньо транспортні пригоди. На початку ХХ століття на дорогах з'явились автомобілі, а водночас сталися і перші поодинокі випадки дорожньо-транспортних пригод. За короткий час дорожньо-транспортні пригоди посіли перше місце за кількістю загиблих, і друге за кількістю травмованих осіб. Дорожньо-транспортні пригоди називають ворогом номер один або вбивцею номер один. Кожні шість годин у світі трапляється ДТП за участю велосипедиста. Дорожня транспортна пригода ДТП подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або зазнали поранені люди чи заподіяно матеріальних збитків. У п'ятому класі ви навчилися займати безпечне положення у випадку ДТП, а також правильно діяти під час пожежі в транспорті. Перевезення вантажу і пасажирів. Завжди слід пам'ятати, що твій персональний транспорт має два колеса. Він може впасти на слизькій дорозі під час наїзду на перешкоду. Стійкість ще менша, якщо на велосипеді вантаж. Загалом на велосипеді можна перевозити не більше як 20-30 кілограм вантажу. На ділянках дороги, де їхати або вести навантажений велосипед, важко чи небезпечно вантаж переносять вручну. Існує два способи перевезення вантажу: перший на багажнику, який крипиться на рамі. На ньому можна закріпити туристський рюкзак. Перевозити у такий спосіб досить незручно, однак рюкзак можна взяти на спину і долати складні ділянки дороги. Другий використання велорюкзаків. Виготовляють їх з брезенту або іншого міцного матеріалу. Вони кріпляться до багажника, не перешкоджають виконувати маневри, тому популярні серед велотуристів та рибалок. Виконання маневрів на велосипеді. Маневр це зміна напрямку руху відносно осьової лінії дороги. Хоч на дорозі велосипедистам дозволяється їхати якомога правіше і повернути або об'їхати перешкоду. Перед виконанням маневру велосипедист повинен переконатися, що поблизу немає автомобілів, і попередити про маневр інших учасників дорожнього руху. Водії автомобілів роблять це за допомогою сигнальних вогнів, а велосипедист. Згідно з правилами дорожнього руху, він подає сигнали маневру рукою так, як це показано на малюнку 74. Підсумки. Велосипедист є водієм транспортного засобу. Кожні 6 годин у світі трапляється ДТП за участю велосипедиста. Велосипед нестійкий транспорт і тому має обмежені можливості для перевезення пасажирів та вантажу. Перед виконанням повороту треба за 50 метрів подати сигнал рукою, повертати ліворуч і розвертатися на велосипеді заборонено. Щоб виконати ці маневри, велосипедист повинен зійти з велосипеда, перетнути дорогу як пішохід в установленому для цього місці, а відтак. Продовжити рух.